2011-й приніс податковій інспекції новий податковий кодекс, який поступово вступив у дію разом з тим і спрощену систему оподаткування. Таке ноу-хау керівник Закарпатської ДПС вважає налагодженням гарних стосунків між податківцями і платниками. Найголовнішим фактором, найголовнішим елементом податкового кодексу є, звичайно, систематизація всього податкового законодавства. Сьогодні ми маємо один законодавчий акт. До набрання чинності податкового кодексу було близько 25 законів, які регулювали податкові відносини, і декілька сотень підзаконних нормативно-правових актів. 2011-й також мобілізував до державного бюджету чималеньку суму, а саме 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це на 172 мільйони більше, ніж у попередньому 2010 році. Причому збільшення надходжень спостерігається у бюджетах різних рівнів. До державного бюджету нами мобілізовано 721 мільйон, більше на 92 мільйони, ніж у 2010 році. До місцевих бюджетів вперше ми мобілізували більше, ніж 1 мільярд гривень. А саме 1 мільярд 32 мільйони гривень, що так само більше на 130 мільйонів, ніж у 2010 році. Задля зручності співпраці цьогоріч у приміщенні обласної податкової будуть створені спеціальні кабінети, де вестимуть роз'яснювальну роботу з усіма охочими. Тут обслужать, роз'яснять та допоможуть. Болючим питанням залишається проблема грального бізнесу у краї. Податкова міліція теж зацікавлена у тому, аби викривати порушників та стягувати з них штрафи. Податкову міліцію спільно з Державною податковою службою у Закарпатській області виявлено 16 фактів проведення азартних ігор, по яких вилучено 98 одиниць грального обладнання, тобто з них 91 гральний апарат, 2 електронні рулетки, 5 одиниць комп'ютерної техніки з загальною вартістю понад 700 тисяч гривень. Хочу також відмітити, що до Закарпатського обласного адміністративного суду направлено 12 позовних заяв про застосування штрафних санкцій, передбачених статтею 3 Закону України про заборону грального бізнесу в Україні. Попри таку роботу, питання грального бізнесу залишається відкритим. Ні для кого не секрет, що гральні зали і далі процвітають у нашому краї.